Ее глаза, как два тумана, полуулыбка, полуплач. Ее глаза, как два обмана, покрытых мглой неудач. Соединение двух загадок, полувосторг, полуиспуг. Безумно нежности припадок, предвосхищение смертных мук. Когда потемки наступают и приближается гроза, со дна души моей мерцают ее прекрасные глаза. Уявила собі картину? Цю дівчину, яку описує, наприклад, Ніколай там Заблоцький в цьому вірші. Уявіть собі, що це описання ось такої от жінки. Ось ви бачите картинку, так? Ну, зовсім по-іншому, я думаю, кожен собі представив. Якщо це дівчина, то вона представляла зовсім інше обличчя, так? Кожен з хлопців, ну, точно не представляв собі таку судариню, да, із такою зачіскою, яку зараз, до речі, рідко зустрінеш у молоді, наприклад. Оголошую конкурс на наступний тиждень, в п'ятницю, конкурс зачісок на лекції. Дівчата, це до вас. Ну, хлопці теж можете там якийсь ракес поставити. Там. От. Мається на увазі щось таке змоделювати і показати себе у вигляді там минулого століття або навіть позаминулого, так? Гаразд, тепер хтось із хлопців. Анатолій Шевченко готові? Давайте, Іван, просто аккаунт трошки інший. Ну, вибачте, я читаю те, що написано. Прочитайте, будь ласка, цей вірш, і ми продовжимо далі. Ліна Костенко. Так. Очима ти сказав мені «люблю», душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий дзвінгірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишалось несказаним. Світали ночі, вечеріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова як сонце сходили в мені, несказане лишилось несказаним. Все, несказане лишилось несказаним, і тут ви, звичайно, готові до того, щоб щось, так би мовити, я вам показав якусь картинку, а я хотів би, наприклад, щоб ви в перерві, коли у нас 10 хвилин буде перерва між двома півпарами, спробували щось таке намалювати, можливо, це просто ручкою або олівцями. Є ще багато студентів, які під час лекції, ну, не тільки конспектуєте, бо маєте листок паперу, і ви можете там щось собі занотувати. Потім, як кажуть, навіть на електронну адресу можете мені відіслати. І щось таке дуже гарне, присвячене, як там, 3 вересня, дуже популярна дата зараз музикальна, да? Я маю на увазі там пісня відома. От. Скидайте, тому що цікава ваша буде емоція після цього. Значить, ну, переходимо до більш такої класичної форми лекції. Ще раз підкреслюю, я би хотів отримати, ну, я на вашому потоці лекції не читав, не мав такого щастя, як кажуть, і хотів би, щоб ви долучилися до моменту покращення, в тому числі, і моєї роботи, якщо ви маєте якісь пропозиції по тому, як покращити лекцію, як покращити навчальний процес на кафедрі. На практичних, на лабораторних заняттях. Я відкрита людина, на електронну адресу можете писати, і ми будемо з вами взаємодіяти в гарному розумінні цього слова. Ви не завершите навчання на кафедрі анатомії та патологічної фізіології в цьому семестрі. Фізіологію ви будете вивчати до кінця другого курсу, а на третьому курсі, якщо дасть Бог, ми з вами ще зустрінемося на курсі патологічної фізіології. Ну, знову ж таки, це окрема така взаємодія, вже аналіз того, що ви вивчили на перших двох курсах. Значить, органи чуття – це, перш за все, анатомічні утвори, це не обов'язково органи, запам'ятайте. За допомогою яких саме нервова система отримує подразнення із зовнішнього середовища, а також від органів власне тіла. Сприймає ці подразнення у вигляді відчуття. Ну і, відповідно, саме головне, щоб на ці подразнення був що? Фідбек. Фідбек – це зворотній зв'язок, реакція тіла людини. І ця реакція може бути різна, перш за все. Ви самі чудово розумієте, що в чому особливість і відмінність, наприклад, студента-медика від інших студентів, як ви думаєте?
Куди хочете словами казати, просто напишіть особисте повідомлення в чаті, чим відрізняється студент-медик від інших студентів. І взагалі, от якщо так глобально, то чим лікар відрізняється від інших? Психічною витривалістю. Так, це якраз те приблизно, що я хотів почути. Це люди, які дуже гарно вміють стримувати свої емоції. Якщо ви думаєте, наприклад, що все життя буде так, що ви, ми з першого курсу вже магістри, дуже гарно, тривалість навчання, все життя. Так, є безперервний такий професійний розвиток у лікаря, але я про якраз органи чуття, про емоції. Це люди, які вміють гарно стримувати свої емоції. От більшість із і викладачів, і студентів, і лікарів стикається з тим, ну, із різними такими емоційно нестабільними людьми. Мається на увазі, не завжди буде так, що ви сидите, наприклад, як лікар на прийомі, і до вас заходить адекватна людина, або ж ніби все нормально, але вона дуже так смішно виглядає, так? І тут, це тренування, і в тому числі і на лекціях, коли ви спілкуєтесь із лекторами, і як ви себе поводите, і той формат, от включити камеру навіть під час лекції, розумієте, багато хто собі дозволяє, наприклад, цього не робити. Таким чином, не акцентуючи увагу на тому, що відбувається, і просто перебуваючи на фоні. Це дуже легко перевіряється, щоб ви розуміли. Робиться просто скрін на вході всіх студентів, які перебувають на лекції. І коли робиться якісь перерви або ж питання в чаті, видно, що ці студенти просто не взаємодіють. Це дуже легко проаналізувати, але більшість цього не робить, тому що саме головне, як ви думаєте, кого знають, наприклад, в деканаті і на кафедрі найбільше яких студентів, які мають якісь проблеми із навчанням. А я хотів би, щоб от більшість із вас, наприклад, я особисто більш з вами там спілкувався у форматі того, що ви більш глибоко хочете знати певну будову певних органів. Дехто з вас вже на другому курсі чітко розуміє, що вам подобається, яким лікарем ви хотіли би стати. І тут, якщо ви вже зараз вирішили, що ваше життя може бути тісно пов'язане, наприклад, з гінекологією, то треба вже зараз робити, наприклад, хоча б мінімальну презентацію, де є будувати внутрішніх органів жінки і зовнішніх, далі піде туди вставляти фізіологія, коли прийдете на клініку, клінічні аспекти. І із 10 слайдів, які ви зараз там почнете створювати, на 6-му курсі це перетвориться на таку, якби, універсальну, якщо вже брати презентацію, яку ви можете і знаєте перш за все на пам'ять, і в будь-який момент можете показати своїм там пацієнтам, які приходять, і пояснити дуже на простих прикладах, чому саме так відбулося, що з ними трапилось якесь там захворювання. От. Як це зробити? Багато різних методів є, є додаткова література, і якщо ви це будете робити і зараз це зрозумієте, це буде абсолютно нормально. Як це подолати? Звичайно, з допомогою органів чуття. Є класично орган нюху, око і його додаткові структури. Ви бачите, що це не тільки очне яблуко, але, крім того, додаткові структури ока. Це те, над чим дуже часто працюють дівчата, щоб були гарні брови, вії, так, і взагалі, як там, і під очима було все нормально. Ну, вас це не стосується, тому що зараз ви молоді, веселі, щасливі. От, але той же ж режим вашого спілкування, насичений зараз з електронними приладами, він також не сприяє тому, щоб ви дуже гарно, так би мовити, ваші процеси адаптації були націлені на відновлення після довгого тижня, наприклад, спілкування там через комп'ютер на лекційному курсі.
вухо, зовнішнє, середнє і внутрішнє, також будемо сьогодні про це говорити, орган смаку і загальний покрив. Ну і тепер, якщо тільки на це подивитись, давайте подумаємо з вами, які із цих органів задіяні при форматі, я думаю, ви бачили, 5D, 8D написано в фільмі, така невеличка будівля, і туди, якщо зайти, наприклад, написано фільм у 8D. Що треба залучити із цих органів чуття для того, щоб фактично відчути максимальну зануреність в те, що відбувається на екрані? Око. Ну, тобто, да, ми перш за все бачимо, так? Далі, відбувається звук, ми чуємо. Якщо в такому приміщенні, то стілець, на якому перебуває глядач, він буде обов'язково який? Такий, що змінює свою локацію, тобто буде задіяний вестибулярний апарат. Якщо на екрані показують, наприклад, що йде дощ або їде автомобіль і бризки капають на екран, обов'язково ще буде правильно загальний покрив задіяний, шкіра, внаслідок того, що будуть дотик води, яка виприскується просто із спеціальних пристроїв. Для того, щоб ще максимально зануритись, якщо показують, наприклад, поле квіток, так, там, то в зал пускається запах спеціальний, так, інколи нюх, абсолютно. Тобто певний запах певної речовини. Якщо вже все повністю задіяно, то коли там показують, що їдять попкорн на екрані, ви також сидите з попкорном і відчуваєте точно те ж саме. Тобто це максимально глибоке занурення. Сучасна, взагалі, так би мовити, можливість є 10D, навіть є такі, не тільки 9D, а й 10D технології, коли одягаються окуляри віртуальної реальності, і ще максимально занурюється людина і може брати певні речі за допомогою верхні, ну, руки, так і інше. Раз. Ну і рецептори. Тут уже класифікація рецепторів, ви бачите, абсолютно дуже велика, але перш за все за характером відчуття. Теплові, холодові, боліві та інші. Адекватного подразника. Механо, термо, хемо, бара, осморецептор, ви розумієте, про що йде мова. Так, за місцем розташування в тій чи іншій системі. Екстра, інтеро і пропріорецептор. У мене зразу виникає питання, що таке пропріорецептори. Можливо, з вас хтось може в двох словах пояснити, де вони знаходяться? Здається, що пропріорецептори, вони були у кровоносних судинах, але я не пам'ятаю. Ну, тобто ви можете чітко відчувати зміну ваших судин? Ні. Вони відповідають за положення тіла в просторі, це рецептори, які безпосередньо... Ну, не тільки, от я бачу, що пишуть в чаті, не тільки м'язи, сухожилки і суглоби, зразу акцентую увагу. Пропріорецептори ще знаходяться де? В стінках також різних органів. Інтерорецептори – це у всередині органу, так? А в стінках органів також пропріорецептори можуть знаходитись. Раз. Але класична правильна відповідь – м'язи, сухожилки, якщо ви навіть це пам'ятаєте. Тобто сенс який? Якщо людина заплющить очі і розмістить будь-яку кінцівку в будь-якій формі, вона чітко розуміє завдяки пропріорецепторам, як воно знаходиться відносно тіла. Інша справа, ну, якщо так... до романтизму перейти, то якщо хлопець несе дівчину на руках і в неї закриті очі, як там кавказська пленниця, да, то людина все рівно відчуває, чи в горизонтальному, чи в вертикальному положенні вона перебуває. Але тут уже працюють не пропріорецептори, а які рецептори? Вестибулярні? Вестибулярний апарат і земне тяжіння мається на увазі, так? Якщо людина перебуває вище, ніж над землею. Добре. За відношенням до однієї або декілька модальностей, моно- і полімодальні, від джерела подразнення контактні і дистантні, і за порогом подразнення є низькопорогові, високопорогові. Низькопорогові – це дуже-дуже такий тонкий звук. Ну, наприклад, на фоні лекції час від часу я можу включати музику і запитувати, а скажіть, будь ласка, а що ви зараз там слухаєте, ну, чуєте і таке інше.
Тобто це також дуже важливий момент. Якщо буде, от буде перерва, староста там першої групи Олена, так? Під час перерви я вам надам можливість, наприклад, включити звук, якусь музику, яку ви любите, і впродовж 10 хвилин буде грати ваша улюблена музика для того, щоб на перерві хто захоче її чув. Розуміли? Ну, наприклад, така взаємодія також цікава. Мені цікаво, що, наприклад, ви слухаєте всі. Так, якщо ви не захочете робити якесь домашнє завдання, яке я вам задаю, і буду вас просити там щось намалювати схему, це на лекції. Я не буду давати тести на лекції, які ви повинні вирішити і отримати оцінку. Я буду давати творчі завдання. Якщо ви не хочете робити творче завдання, то хоча б надішліть на електронну пошту якусь свою улюблену композицію. В ідеалі і домашнє завдання, і музичний твір, там MP3 версія на пошту, пісня, яка вам найбільше подобається на даний момент, або ви просто там отримуєте велике задоволення під час всього свого життя від якоїсь мелодії. От, мені також це цікаво, повірте. В той же час я навзаєм буду деякі моменти також сам, так само з вами ділитися, якщо це буде, ну, справжній такий фідбек. За швидкістю адаптації до дії подразники, ті, що швидко адаптуються, повільно адаптуються і взагалі не адаптуються, тобто не відбувається адаптація до якогось подразнення. Тобто це повний хейт такий, так? За відношенням до різних моментів дії подразника, вмикачі-вимикачі, є, крім того, ще такі вмикачі і вимикачі одночасно. За механізмом виникнення, збудження первинночутливі і вторинночутливі. Значить, подразники, якщо загалом механічний, хімічний, світловий, я би хотів, щоб ви, ну, декому я вже це пояснив, але я не, ну, якби стараюсь це повторювати постійно. Якщо, от, наприклад, раз, два, три, щось у вас є, навіть на конспекті, або ж ви до чогось готуєтесь, використовуєте кольори. Класичний, от, наприклад, червоний, жовтий, зелений, як світофор. Будь-яка класифікація подразників можна було б тут червоним зобразити, механічний подразник червоним, хімічний, там, наприклад, жовтим, і світловий, наприклад, зеленим. І це би вийшло у нас такі, так би мовити, про кольори ми ще сьогодні багато будемо говорити, але це те, що зразу, коли ви бачите, як це написано, або написано вашою рукою, але підкреслено різними маркерами, різним кольором, ви зразу асоціюєте це з цифрою 3. Принцип, наприклад, хто із вас може зараз дуже швидко розповісти мені всі органи травної системи? По порядку, наприклад, ротова порожнина далі і до прямої кишки. Хто? Підніміть руку або говоріть, включайте мікрофон. Не треба стіснятися, як кажуть. Прошу, Іван. Давайте я можу. Ну, перший Іван Белясник підняв руку там в цьому. Допомогу. Ну, я можу щось забити, але я спробую. В общем-то, перше, це, ну, собственно... Чи можете виключити камеру, Іван? Ой, ладно. Дякую. Поначалу це, ну, рот. Давайте тільки без лишніх слів, дивіться. Ротова порожнина, далі. Глотка. Так. Далі, этот, езофагус, гастер, дуоденом, потім у нас йде тонка кишка, в яку входить в нас... І дуоденом також, да? Так, да, так. Там у нас йде сліпа кишка. Ой, ні. Я на русскому помню полою. Ну, навчаємось ми українською мовою. Як на латині називаєте, давайте так. Ой, я не спомнюсь. Добре, хто там наступний намагався? З дівчат хтось? Хто казав? Раз, раз. Я можу продовжити? Скажіть, да, да, маркери, давай. 12 пала, далі йде порожня кишка і клубова.
Далі йде товста кишка, що включає підвідділи сліпої кишки з апендиксом, з червоподібним відростком, ободова кишка і вихідна. Так, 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 і в кінці так посипалось. Можна я в кінці завершу? Анастасія, давайте тільки так, самого початку. Дивіться, я вам буду допомагати, можна? Так, дивіться, є травна трубка. Отак от всі пальчик поставте. Травна трубка. Тобто травна трубка, це починається в ротовій порожнині, закінчується прямою кишкою. Вона йде, ну якщо порівняти, то є храбак, який повзе, спереду з'їв, ззаді вийшло, так? Тепер є дві частини в травній системі, які мають два органи в травній системі, які мають дві частини. Це які? Скажіть мені, два органи в травній системі, які мають дві частини. Це ротова порожнина на старті. Дивіться, я вам буду показувати, будь ласка. Бачу, більшість взагалі десь дивиться в космос просто. На старті ротова порожнина має присінок і власна ротова порожнина. І в кінці пряма кишка має ампулу і відхідник або анус. Тепер цифра 3 в травній системі. Всі органи, які мають вигляд трубки, тобто замкнені, так? Вони мають три частини. Приклад який? Після ротової порожнини йде глотка. Ну давайте, Каміла Мілєвська. Чуєте мене? Три частини глотки. Так, так. Які? Можете повторити? Три частини глотки, назвіть, будь ласка. Носова, ротова і гортанна, правильно. Назаліс, ораліс, ларингія. Далі, давайте так. Стравохід, трубчастий орган, Сіпєєва Карина. Навіть очей ваших не бачу світлих, да, як кажуть. Карина. Я так. Ви, так. Да, якщо не помиляюся, то шийна, грудна і черевна. І черевна, блискуча. Тепер давайте далі. Шлунок трубчастий орган? Ні. Це вже такий мішок, так? Там чотири частини. Які чотири частини? Катерина Єсипенко, чотири частини шлунка. Можете назвати? Ну, там є кардіальна частина, потім фундальна. Це дно називається, так? Так. Да. І... Теорична частина. І тіло, скрітіло. Хорошо. Кардіальне дно, тіло і воротарна частина. Дякую. І тепер дивіться. Після шлунка йде тонка кишка і товста кишка. Тонка кишка – трубчастий орган Єлизавета Вадима. Трубчастий. Три частини? Це дуоденум, там єюнум і ілюм. Блискуче. І от те, що завжди дуже часто не можуть сформулювати, але це, що ви сьогоднішнього дня запам'ятати повинні раз і назавжди, що товста кишка також трубчастий орган переважно, і він має три частини. Це сліпа кишка, ободова і пряма. А то, що там висхідна, несхідна, то це вже про що? Про ободову кишку. І інший варіант, от ми сказали, один, два, три, і тепер про чотири. От є чотири органи в травній системі, ну хоча б ви їх запам'ятали, так акцент поставили, з чотирма частинами. Перший, ми сказали, це шлунок, так? Другий, в тонкій кишці, із чотирма частинами. Який? 12-пала кишка. Блискуче, 12-пала кишка, і які це відділи, можете назвати? От за допомогою пальця це можна показати. Да? Є верхня частина після шлунка, так? Далі йде низхідна частина, горизонтальна і висхідна. Чотири частини 12-пали. Ще який орган має чотири частини? В товстій кишці. Ободова. Ободова. Висхідна, поперечна, низхідна і сигмоподібна. Ну і, наприклад, яка із залоз великих має чотири частини?
має головку, шийку і хвіст. Да, це підшлункова залоза. І просто ще засоціюйте собі, є правило 4/4. Орган із чотирма частинами впадає в орган із чотирма частинами. Мається на увазі дві протоки підшлункової залози попадуть в низхідну частину 12-палої кишки. Це такі прості моменти, в яких ви просто запутуватись не повинні. Я вам пропоную, те, що зараз я розповів, 1, 2, 3, 4, зняти, ну такий, як там, раніше казали флешмоб. Да? Зараз, ну, якщо завдання якесь для студентів, ну, записати там в TikTok або в Instagram, це якби не обов'язково, хоча ви так можете зробити. І спробувати отак за допомогою, грубо кажучи, пальців розповісти травну систему, прокоментувавши це. Зрозуміли? Кажете, травна система, там, це травна трубка. Є два органи в травній системі, на початку, на закінченні. Всі органи травної системи, які мають вигляд трубки, мають три частини, називаєте ці органи. І потім кажете, є чотири органи з чотирма, як мінімум чотири органи з чотирма частинами. Є правило 4/4. Там, де протоки, дві протоки підшлункової залози попадають куди? В несхідний відділ 12-палої кишки. Якщо ви думаєте, що всі студенти це знають, ви дуже помиляєтесь. А ви можете це додати якоїсь імпровізації в цю розповідь, розповісти це як казочку. От, розумієте? І це буде гарно з вашого боку включити якусь креативність. Тому що, ну, просто перебувати на лекціях, на практичних заняттях, ну, дуже швидко воно пройде. А якісь запропонувати нові елементи для того, щоб покращити в тому числі життя ваших послідовників, я маю на увазі, які зараз на першому курсі, от вони прийдуть на другий, і вони будуть бачити, що ви пропонували їм. Це можна ж там поширити, якщо ви будете давати свій дозвіл, от, і таке інше. Тобто, будь ласка, будьте креативними, будьте тими, з ким хочеться, ну, якби далі розвиватися, зрозуміло. Значить, от це я зробив такий, дивіться, механічний, чи хімічний, чи світловий подразник вам зараз, як ви думаєте? Який подразник? Я вам говорю, і ви чуєте це, і дехто так думає, ну, знову, давай там щось нам робити. Механічний? Механічний, абсолютно. Тому що те, що ви чуєте, це коливання барабанної перетинки. Ну і взагалі, кожен з органів чуття є частиною аналізатора, який за Павлом складається з трьох частин. Перша частина – це периферійні частини, рецептори, які визначають специфіки органів чуття та трансформують енергію зовнішнього подразнення у нервовий процес. Друга – це кондуктор. Кондуктор не спішить, кондуктор розуміє. Але зараз, як ви пам'ятаєте, наприклад, в Києві вже кондукторів навіть немає. Да? Шлях проведення нервового подразнення – нерви та екстрарецептивні провідникові шляхи спинного та головного мозку. Якщо спинний мозок, то скільки відділів? Ну так, да, якщо так згадувати, то ви так зразу. Сегмент спинного мозку є частиною, так? І скільки сегментів з шийного відділу? 5 всього виходить. В шийному відділі скільки сегментів? 8. 8. А скільки хребців? 7. 7. А чому так? Тому що хребет росте швидше, ніж спинний мозок? Ні, це не з цим пов'язано. Там є якесь правило, і воно враховується. Якесь кожним... правило, це просто блискуча відповідь. Я не пам'ятаю. Це якась анатомія, яку ми зараз вивчаємо з вами. Так? І ще є якийсь лектор, там Ковальчук. Ну, от, ні, я мала не думати, я просто забула прізвище. Та я жартую, це абсолютно. Ви не ображайтеся, Аня, але яке правило? Правило Шипо, так? Але... Це знову ж таки, де виходить перша пара спинномозкових нервів? Направо та наліво. Між потиличною кісткою і першим хребцем. Оце та особливість, що перших спинномозковий нерв. І правило, да, Єлизавета Сергіївна ось написала, правило Шипо, да? Це невідповідність між цим. Добре. Шийний відділ далі. Грудний 12, так?
Дальше. Який? Поперековий 5. Поперековий, крижовий і куприковий. Тобто, що? Цифра 5. Цифра 5 в мозку працює? Головний мозок. Хто може назвати 6 відділів головного мозку? Довгастий, середній, проміжний, кінцевий, мозочок. 5 назвав. Міст. Міст, да, міст. Кора. Але кора – це головний мозок. Готові запам'ятати 6 відділів головного мозку? Давай. Готові? Давайте так. Ставите ось так долоню, всі переді мною. Так? І ось так поступово загинаєте. Довгастий мозок. Далі. Який? Міст. Середній палець – це буде середній мозок. І дивіться, раз, два, три. Довгастий, міст і середній мозок. Це буде який відділ мозку? Раз, два, три. Стовбур мозку. Між стовбуром мозку і великим мозком, між великим пальцем і стовбуром мозку є проміжний мозок. Вище проміжного є великий мозок. І якщо так поставити, я буду отак рухати для чого? Тому що там ззаду знаходиться мозочок. Зрозуміли? От тепер, хто з вас може ці частини мозку назвати латинською мовою? Можна я? Так, давайте тільки таким чином. Ви показуєте долоню. Cerebrum hominis? Ще раз. Cerebrum hominis, так? Cerebrum. Добре, давайте так. Яка різниця між назвою cerebrum і cerebellum? Cerebrum. Cerebrum – це головний мозок, так? Так. Cerebellum – це мозочок. Абсолютно вірно. Значить, давайте ще раз, починаємо з мізинця, то, що я казав. Там, де мізинець, воно буде межувати з чим? Із потиличним отвором, великий потиличний отвір, форамен магнум на потиличній кісті. Ось, там далі буде переходити куди? В спинний мозок. Вище спинного мозку, стовбур мозку складається з медула облонгата, так? Міст, як називається? Понс. Понс. Понс, абсолютно правильно. Середній мозок – мезенцефалон, середній палець, так? Далі, між стовбуром мозку і великим мозком знаходиться проміжний – діенцефалон, правильно, Єлизавета, чудово. І останній, як буде називатися? Теленцефалон. Церебрум – великий мозок, а енцефалон – це головний мозок. Тут дуже часто студенти путають. Енцефаліт – запалення оболон головного мозку. Церебролізін, наприклад, такі ліки, якщо ви знаєте, що таке церебром, це головний мозок, великий мозок, півкулі тільки, він діє саме на покращення взаємодії в корі головного мозку. І останній – це церебелюм мозочок. Ну, гаразд. Значить, дивіться, запам'ятали, повторення мать учення для когось, так би мовити, щось взагалі нове, так? Ви запам'ятали вже всі практичні частини, ну, я сподіваюся, що більшість із вас хоча б зможе повторити частини травної системи і сказати, що є 5 відділів в спинному мозку, і основне в головному мозку – це цифра 6. Оголошую конкурс, хто знайде більше 24. 24 шестірки знайшли в головному мозку. Що таке шестірка в головному мозку? Приклад такий. 6 відділів, тільки що назвали. Наприклад, є 6 шарів кори півкулі головного мозку. І в п'ятому шарі які клітини знаходяться? Це те, що ви повинні взагалі нести, якщо ви будете в будь-якій країні, в медичному університеті, ви заходите просто на кафедру анатомії, да, Беца, тільки Беца пишіть з великої літери, тому що дуже видатний вчений, або великими літерами пишіть. От, дуже, якби, популяризував і діяльність Беца також. От, Черкасов Віктор Гаврилович, це мій вчитель, от, бачите, його портрет наді мною висить. І ви знаєте книжку Головацького-Черкасова, і я там також як співавтор, тобто
Ви щасливі люди тільки тому, що у вас є три семестри і три тома підручника, по яким ви будете вчитися, якщо ви по ним будете вчитися відтворювати і аналізувати інформацію, яка в них знаходиться, ви будете трошки знати анатомію. Коли я вчився, такого можливості не було. Було Сапін, Привіс, Синєльников, все російською мовою, але запитували у нас українською. У мене була мрія, коли я був таким, як ви, студентом, щоб от зробити три підручника або там один підручник на українською мовою, і ми це зробили. Якщо ви будете в будь-якій країні заходити на кафедру анатомії, то кажіть, ви навчаєтесь або навчалися, коли закінчуєте, в університеті, де працював Володимир Олексійович Бец, який описав в п'ятому шарі в корі півкуль великого мозку гігантські пірамідні клітини. За що вони відповідають? Хто з вас може сказати, за що відповідають ці гігантські пірамідні клітини? Ну, є клітини, да? А за що ж вони? Коркова чувствительність. Коркова, тобто корки буде ці щось. Кіркова чутливість чого? Ну, давайте, де знаходяться клітини Бец? Провідні шляхи. Ну, це провідні шляхи, зрозуміло, але це ж частина, це ж тільки клітини, де щось починається або щось закінчується. Ну, тут то в цьому випадку починається. Початок аналізації. Яка звивана в мозку, де знаходяться гігантські пірамідні клітини Бец? Є сулькус централіс, біля нього є гірус прецентраліс і постцентраліс, так? Де знаходяться гігантські пірамідні клітини в великій кількості? Що ви робили упродовж року, не знаю. Чекали на зустріч, да, сьогоднішню. Запам'ятайте, це кірковий кінець рухового аналізатора. От кірковий кінець аналізатора, не дарма я про це говорю, кірковий кінець. Нейрони, проєкційний зон кори головного мозку, в даному випадку зорові, слухові, де відбувається аналіз і синтез отриманих відчуттів. Це кірковий кінець органів чуття, а провідний шлях, кірковий кінець рухового аналізатора починається клітинами Беца. В клітинах Беца генерується імпульс, який йде до м'язів, запам'ятайте. Ви захотіли ось так от закрити камеру рукою. Це завдяки тому, що імпульс пішов від клітин Беца до м'язів верхньої кінцівки, і ви це робите. Будь-який рух, що ви здійснюєте, це завдяки, навіть, да, отакий. От, це абсолютно підтримує і проводить генерація імпульсів від клітин Беца, від гігантських пірамідних клітин. От, фактично, якщо вони активно працюють, це емоційна людина. Що навіть при розмові людина дуже часто там жестикулює, не тільки м'язами обличчя. От, це емоційні люди і, ну, все в міру, звичайно, так? Але за ними цікаво спостерігати, можна так сказати. Значить, аналізатори. Загальні принципи будови аналізаторів – це багатокомпонентність, багатоканальність, різне число елементів в сусідніх компонентах. От. І основні функції виявлення сигналів, розпізнавання сигналів, передача, відтворення, кодування інформації, впізнавання образів, перш за все. Ви пам'ятаєте, є, наприклад, такий лімбічна система, так? Хто може сказати двома словами, для чого нам лімбічна система? Здається, вона відповідає за емоції та... Поєднання за яким мозком обов'язково? Із ріноцефалом. Абсолютно вірно, Єлизавета. Це з нюховим мозком. Це те, що асоціюється із певними запахами. Дуже простий приклад. Ви їдете в транспорті, за вами хтось стоїть, і дуже приємний запах, наприклад, ну, якогось парфуму. Ви повертаєте обличчя і бачите там дуже приємну людину протилежної статі. Ви не познайомились, ви не знаєте, як цю людину звати, ви постійно про неї згадуєте, і в будь-який момент, коли ви відчуєте цей запах, схожий на той, що ви відчули, у вас перед очима буде обличчя цієї людини. Це те, що з самого початку ми почали, там вірш ви собі придумали, потім відкрили очі. І якби в цей момент ви їли, наприклад, мандарин, то десь
аналізуючи те, що відбувається, якась позитивна емоція. Чому позитивна емоція при запаху мандарину? Як ви думаєте? Може, там щось виділяється під час запаху, і він нам всім подобається? Ми орієнтуємося на нашу пам'ять. З чим асоціюється мандарин? Зі святом. Так, свято наближається. З Новим роком. Да? Це такий позитивний момент. І навіть людина, коли бачить мандарин, вона вже да, Новий рік. Так, староста мене хоче, щоб я просто зараз... Де староста у нас? Скільки часу пройшло? Я вже більше зараз години. Без трьох хвилин години. Так, так я ж вас просив, через півгодини. То я думала просто нагадати в 13:10, як по розкладу. Ну добре, давайте тоді в 13:05. Ви ж розумієте, я сказав, кожні 40 хвилин. Лекція складається з 2:40 хвилин. Я просто сьогодні, це вже третя лекція, з 8:40 отак от намагаюсь донести якусь інформацію до студентів. Якщо ви хочете, щоб я це робив ну, гарно, то мені треба так само, я так само людина, мені треба якісь перерви робити. Домовились? Тому кожних 40 хвилин. Зараз ми зробимо 15-хвилинну перерву, навіть більше, да? 13:05, але в 13:25 ви під'єднаєтесь знову. 20 хвилин ви пообідаєте, п'єте кави, чаю. Наберетесь позитивних емоцій, встанете зі стільця, поприсідаєте. Взагалі ідеально, вийдіть на вулицю, подихайте, а якщо не хочете виходити на вулицю, відкрийте на повністю вікно. Це має велике значення для того, щоб ваші аналізатори трошки з одного боку відпочили, і ви ж пам'ятаєте, ви зараз повинні ще музику якусь включити. Так, вже готові, да, знайшли? Ні? Так, да, я сподіваюся. Гаразд. Ми продовжимо з вами після перерви розглядати спочатку шкіру, що там відбувається, дуже коротко, тобто які є частини, а далі перейдемо на інші органи чуття, тобто до 14:45 ми повністю все розглянемо, всі органи чуття. Да, це не буде так, як на лабораторних заняттях, там де трошки більше ви заглибитесь, але основні моменти. І чому я так багато часу витрачаю на ті основні моменти, які вже були в минулому семестрі? Тому що це ви повинні знати, навіть якщо вас там вночі розбудять, скажуть, скільки, де починається велике коло кровообігу. Ви всі зараз дружно включаєте звук і кажете, з якої камери серця? Ви включаєте звук і кажіть всі разом. 3-4. З якої? З лівого шлуночка. Так от хором ви повинні знати. З лівого шлуночка. І додати якої судиною? 3-4. Аорта. Яка судина? З лівого шлуночка. Аорта. І це просто як, ну, як кажуть, як отче наш, ви повинні знати після курсу анатомії. Так, да, це смішно, але дуже трагічно, коли це питають студентів 3-4 курсу на клінічних кафедрах. А студенти отак починають, як більшість із тих, хто присутній, або взагалі мовчить, або думає, о, то це ж треба згадати, розумієте? Тому я акцентую увагу, 24 шестірки в головному мозку. Наприклад, верхні, середні та нижні мозочкові ніжки, 6 мозочкових ніжок. Далі 6 шарів кори головного мозку. Далі йде багато ядер в складі 6, там слухові ядра 6 і все таке інше. От цифра 6, і ви собі аналізуєте, що ж там 6. Якщо органи чуття, от цифра 5, основних 5 відчуттів, і ви до кожного з цих відчуттів повинні приписати ще додаткову цифру і засоціювати собі, наприклад, шкіра має, як бачимо, загальну площу. Взагалі шкіра – це найбільший орган тіла людини, знаєте? І найважчий. Чому? 3 кілограми. Який орган ще в тілі людини 3 кілограми важить? Та немає такого. Навіть печінка кілограм, півтора-два максимум. Якщо взяти тонку кишку окремо, не буде 3 кілограми. Тобто найважчий орган. Площа 2 метри квадратних, немає такої площі більше. В середньому товщина 2-5 міліметрів, це без клітковини.